Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Найблагородніше – це праця. Людина створена для праці. Праця з людиною робить людину, а не Льошу Гончаренка. І що ми бачимо? В той час, коли влада знущається над трудовим людом, велика захисниця трудових людей, в лапках захисниця, пані Тимошенко, я поясню, чого депутат від її фракції не відповів, де вона, бо вона в пленарний тиждень, коли треба ходити на роботу, полетіла в Ніццу, де зустрічається злочинцями режиму Януковича, злодіями-олігархами Льовочкіним і Онищенком Кадировим, які завдали трудовому українському народу збитків на мільярди доларів. І вона відпочиває там в сонячній Ніці замість того, і тре з олігархами замість того, щоб захищати людей, так як це робить наша залізна команда. Що зараз відбувається? Зараз влада проштовхує в другому читанні трудовий кодекс. По суті, цей трудовий кодекс повертає в Україну кріпацтво, скасоване 156 років тому. Що хоче нинішня влада? Це просто якийсь збиток над людьми. Значить, стаття 92-93, суттєве розширення кількості підстав звільнення по суттєвому звуженню переліку підстав, з яких звільнення має бути погоджене з профспілками. Причому цим ж проєктом трудового кодексу, по суті, кишеньковим профспілкам, штрейкбрейкерам дають можливість замінити реальну профспілку. Далі, саме, як на мене, самий показовий момент. Подивіться, що робиться взагалі. Стаття 92 та ж дозволяє роботодавцю звільнити працівника, звільнити трудову людину за те, що ця людина зробила аморальний вчинок. А формулювання, що це таке, аморальний вчинок немає. Роботодавець може сам сказати, визначити, що на його думку аморальний вчинок і звільнити людину по безпреділу. Як на мене, аморальний вчинок – це те, що робить ця влада, те, що робить президент Порошенко за бонплатою, з трудовим кодексом, намагаючись продати українську землю, не піднімаючи пенсію, не піднімаючи зарплату. І отак, знущаючись над людьми трудовим кодексом. Оце є аморальний вчинок. Далі слухайте. Допускає те, що роботодавець може заставляти працівника без додаткової оплати працювати вихідний день, просто поставивши його по факту. Стаття 65 дозволяє роботодавцю переводити працівника з одного місця в інше без його згоди. Працює людина, наприклад, в Чернігові, відправлять в Рівне і навіть не спитають. Стаття 108 проєкту грубо позбавляє матерів-одиначок соціального захисту і дозволяє звільняти їх по будь-якому бажанню роботодавця. Це відверте знущання над трудовим людом. Це повернення кріпацтва і це панщина. І допустити це не можна. І наша команда того не дасть. Смерть усім, хто на перешкоді здобуття вольностей трудового люду. Будь ласка, народний депутат Шурма і підготуватися народному депутату